Новорічно різдвяні свята – це гарний привід зробити собі та своїм рідним приємні сюрпризи. В центральному універмазі подбали про те, щоб атмосфера надихала на святкування, а покупки не зашкодили вашому сімейному бюджету. Тут майже кожен магазин з нагоди свята подбав про акції та розпродажі, щоб кожен відвідувач залишився задоволеним. Магазин «Хелена», що на другому поверсі ЦУМу, теж вирішив для своїх улюблених клієнток зробити приємні знижки до нового 2021 року. Адже для справжньої жінки нова сукня чи стильна спідниця обов'язково підніме настрій та стане гарним подарунком до свята. Хочемо вам повідомити дуже гарну новину. У нас почала діяти новорічна акція, яка буде тривати з 16 грудня по 8 січня. У нас знижка на весь наш асортимент жіночого одягу мінус 21 і на окремі розпродажні моделі діє знижечка від 30 до 50%. Так що поспішайте до нас, придбати собі обновочки на свята, будемо раді вас бачити. Якість перевірена часом – це про одяг від магазину «Хелена». Постійні покупці вже знають, що фабричне вбрання завжди має гарний вигляд. Адже якісні матеріали та стильний дизайн речей можна вдало поєднувати з новими колекціями, оскільки класика – вічна. Діловий стиль одягу можна вдало трансформувати в святковий, що неабияк знадобиться в час новорічних корпоративів. Хочемо представити вам, показати нашу нову модель святкову. Це костюмчик, який складається з гарних брюк завужених і гарний святковий топ. Рукавчики можна при нагоді відстібати, тобто можна з святкового образу зробити щоденний, зручний для на кожен день. Розмір від 42 по 52. Якщо у вас є бажання зробити подарунок своїй дружині, мамі, подрузі, але ви не впевнені в виборі, є вихід – подарунковий сертифікат. Центральний універмаг – це місце, де кожен знайде для себе щось цікаве і однозначно буде задоволений атмосферою, якістю обслуговування та привітним персоналом. Тут подбали, аби створені умови в універмазі викликали бажання повертатись сюди знову і знову.